Молодята з Гуцульщини, Лохнецьке чудовисько та крокодил поселилися біля будинку по вулиці Свердлова. Такому сусідству самі мешканці раді та докладають максимум зусиль, аби казкових героїв побільшало. Для них навіть віддали частину прибудинкової території. Весілля Вуйка та його газдині – найбільша композиція казкового майданчика. Витисані з дерева, патріотично одягнені, наречені з усім приданим, ніби мандрують додому зі святкувань. Хоча спочатку це мала бути клумба з квітами. Проте креативність та фантазія мешканців будинку взяли своє. Тут було все заросше, дуже багато було старих дерев, які посаджені в 61-му році. Ми стали їх всі убирати і з ними, ну, викидувати жалко, все-таки дерево. І ми почали щось з них придумувати. Спочатку зробили столик на дитячу площадку, самоліт, цю башню зробили, потім цих чудищей. Потім вже почали щось більш інтересне робити. Віктору Дяченку довелось стати дерев'яних справ майстром. Відрубати та відпиляти все зайве, але залишити все необхідне, аби вийшла чудернацька скульптура. Ось головне його завдання. Это выкинули старую яблоню, посмотрели наверх, вроде интересно, оставили. Когда обчистили, поглядели, вроде как змея. Так и получилось. Робота тут знайдеться для кожного. Головне – бажання допомогти. Ігора Суплинського, попри поважний вік, призначили головним декоратором. Наразі його завдання – подрібнити зірвану з дерева кору та оздобити нею клумби. Щоб красиво, скільки людей приходять і фотографують, знімають, любують. 5 років знадобилось ініціативній групі мешканців, щоб відчистити та привести прибудинкову територію до ладу. Старша по будинку Тетяна Рибухіна розповідає, спочатку взялись вивозити гори сміття. Тут був смітник. От. Тут було дуже багато сміття і найрізноманітніше – від будівельних матеріалів, заліза і до, навіть знайшли рушницю стару. От. Звідси вивезено десь коло 5 машин сміття. Ще важче було переламати свідомість людей, адже прибрану та огороджену територію почали трощити. Люди ламали, буквально поставили от тин, на другий день він вже був поломаний, от, потім уже тин встояв. Там були насаджені квітки, троянди, вони були просто зривалися і просто тут же кидались. Боротися з нехлюйством вирішили завзятістю. Ремонтували доти, допоки недоброзичливцям набридло ламати. Як не дивно, перемогли. Нині казковий майданчик розділили на кілька зон. Тут можна гуляти, грати з дітьми та займатися спортом. На досягнутому ентузіасти не зупиняються. Вже навіть відкопали основу для майбутньої скульптури. Ми вже вторую неділю його чистимо. Ми хочемо його перевернути, поставити. І зробити таке, як у Лукоморья, дуб зелений. От з цієї сказки щось попитаємося зробити. Створити казку по сусідству легко, переконують ініціативні мешканці. Достатньо лише побороти лінь і докласти трішки власних зусиль. Як доказ, наводять приклад будинків поряд. Там теж взялися чепурити прибудинкові території. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».